щасливе майбуття розказати хоче. Ти прийди за мною, ти прийди за мною, ти прийди за мною, мрій. Птах легкий, посмішка дівоча, дотик ніжної руки поміж скель розточа. Мрія нас у темну ніч від біди врятує, клич мрій, не мовчи, Бог цю пісню чує. Клич їсі та не мовчи, Бог цю пісню чує. Ти прийди за мною, ти прийди за мною, ти прийди за мною, мрій. Вітаю вас, шановне товариство, мої найдорожчі, найрідніші, найкращі глядачі, рідні, близькі і друзі. Мені надзвичайно приємно сьогодні у цей важливий для мене час вітати вас у цьому залі. Ну і звичайно ж, на зустріч до вас я прийшла із своїми піснями, із тим сокровенним скарбом, який я пронесла через все своє життя. Це пісні, мої пісні для вас. Кожна з них – це намистинка коралів, які переплели наші з вами долі. Вони переплели нашу історію, нашу культуру, нашу традицію, нашу українську суть, наші болі і наше щастя. І тому сьогоднішній свій ювілей я присвячую Дню Соборності України. Я присвячую Дню Злуки, воз'єднанню українських земель, об'єднання всіх українців світу, об'єднаною сильною, потужною української нації. Слава Україні! Я хочу, щоб на хвилях мелодії наступної пісні кожен із нас поринув туди, де ми бігали босими ногами, де пройшло наше дитинство, де живуть наші рідні і близькі, де дорогі нам могилки, у той втрачений рай, який ми сьогодні повертаємо
собі. Я присвячую наступну пісню Україні, яка, мов те, пошарпане полотно, на якому і червоними, і чорними нитками вишита наша з вами доля. Звичайно, ми живемо у надзвичайно складний час. Час, який висвічує рентгеном кожного із нас. Час, який дає новітній українській історії своїх героїв. І вони є сьогодні серед нас. Ті, які пройшли пекло війни на Донбасі. В найстрашніших місцях. Брали участь у найбільших боях. Вони сьогодні з нами. Привітаємо їх
нашим песням. Дякуємо! Дякуємо! Можна, щоб ви піднялися? Підніміться, будь ласка. Ці аплодисменти йдуть кожному нашому воїні на війні, на передовій. Дякую. Так сталася й моя доля, що я була учасником афганської війни, коли так само була молода, і це крило війни, воно вразило моє серце. І материнське, і жіноче. Але я ніколи не думала, що мені прийдеться бувати і в війні українській. Коли я відвідувала, піднімала бойовий дух в Афганістані сильним українцям, які воювали з честю і гідністю на чужій землі, мені випала доля забирати з полону їхніх синів на українській землі. Після афганської війни започаткувалася традиція, яка вкорінена в нашу українську традицію. Біля того дому, куди не повернувся син, садили клена. І коли проходили люди мимо, вони бачили того клена і кланялися тій сім'ї. І молилися Господу за цю сім'ю. Так і народилася пісня, яку написав слова і музика Анатолій Матвійчук. Ось він за роялем, композитор, співак. Пісня, яка об'єднає наші серця в нашій потаємній молитві. Кленова балада. Зеленим, ой, зеленим.
до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові. Довгими ночами тихо шепчуть віки, то твої Україно, найдорожчі дітки, то твої Україно, найрідніші дітки. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа
Валерія Вельсальська і Олег Чиж. А за роялем нас композитор і співак пісні, які ви зараз будете слухати, Віталій Волкамор. Віталій Волкамор, група Мері і наш почесний гість, Львівський молодіжний симфонічний оркестр «Інсо». За пультом Юрій Голота. Вечірні промені, промені, а до мене линуть спомини, спомини. Хміль до роти віться тягнеться, тягнеться, а мені про тебе мариться. Не змарає, пісня лине, крил нема.
місяця. У любов яскраву віриться, віриться. Багато мільйонів українців. І всі ми в цьому залі як одне велике ціле. Єднаємося!
Дякую! Дякую! А мені хочеться сьогодні представити почесних гостей, які знаходяться поруч з нами. Вони залишили всі свої великі і важливі справи і є частинкою нашого сьогодні святкового і урочистого дійства. Давайте привітаємо патріарха Української православної церкви Філарета! Дякую вам, святості, за те, що вшанували. Українці всього світу вітають свого патріарха. Давайте привітаємо першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука. Давайте привітаємо третього президента України Віктора Ющенка. Давайте привітаємо нашу фантастичну першу леді Марину Порошенко. І давайте привітаємо мою найкращу подругу, яка все своє життя іде поруч зі мною, підтримує всі мої мистецькі проекти. Олександр і Галина Гереги, Епіцентр! Я хочу вам представити свого друга, побратима по духу, по тих цінностях, які ми сповідуємо. Ми дихали в дитинстві одним повітрям, майже по одних вулицях через гори Карпати, бо він з Закарпаття, а я зі Львова, бігали і передавали одне одному вітання. Петро, я тобі дуже дякую за наші секрети, які будуть потім, я не буду розповідати. Я єдина людина, яка сміє казати Оксані Володимирівні, що я завжди радий співпрацювати з людьми з Східної України. Вона зразу починає бурчати. Я кажу, шановні друзі, в порівнянні з моїм ЧОПом, ваш Львів, то є далекий Схід, тому сильно не нарікайте. От. Ми сьогодні всі з вами ділимо одну сцену, маємо велику честь бути поряд з артисткою, поряд з жінкою, поряд з мамою і поряд з жінкою-воїном. Шановні друзі, ця маленька тендітна народна артистка України з маленькими ручками, маленькими ніжками, яскравою усмішкою обміняла більше, ніж 300 наших бійців. Дехто з них сьогодні є в залі. Де ви, хлопці, можете піднятися, щоб ми вам поаплодували? Дякую Господу, що ви живі і сьогодні серед нас. Орест, Олег, Ігор, ви тут? І сьогодні? Це люди, які біля 9 місяців були у полоні. Боже, як гарно, що ви приїхали. Мені так приємно. Слава вам, хлопці. Ви мене так зворушили сьогодні. Ви знаєте, доля буде доброю і щедрою для вас. Хочу з превеликим задоволенням зараз запросити на цю сцену голову СБУ Василя Грицака. Ой, мій воєнний побратим! Керівника антитерористичного центру Віталія Малікова. Радника голови СБУ з питань звільнення заручників Юрія Тандіта. Та командира легендарної Альфи генерала Олександра Устименка. Ваші бурхливі оплески, панове, зустрічайте! Пані Оксано, ви особливо, і говорити про це можна довго, можна говорити про вашу афганську історію, можна розповідати про те, скільки ви дали концертів на передовій. Я промовчу про те, скільки взяли пайків наших і не наших,
як обливалися тими, от коли розчиняли ці всі напої, казали, ну ми сміялися, хлопці знають, що це за ці сухпайки, але ви казали, дуже смачно. На фоні тих афганських, то це вже смачні. Дійсно, так от, смачно. Якщо відверто, це все дуже добре, але саме більше це те, от про що сьогодні було сказано, якщо людина спасла хоч одне життя комусь, вже вона не дарма прожила це життя, це правда. Вам також аплодисменти. Шановні друзі, коли пані Оксана вперше приїхала до нас в АТО, я запитав, що ви тут робите? Ви знаєте, я не буду відповідати, що вона мені сказала у відповідь, мені стало соромно. Я сказав, пані Оксана, добре, давайте спробуємо. І ми спробували, і ми робили багато цікавих речей, і не одну тисячу кілометрів ми проїхали від Станиці Луганської і до Маріуполя. Я... До Авдіївки, до Щастя. Так, точно. Так от я хочу сказати, і оці хлопці, і дівчата, які тут сидять. Пані Оксана, ми привезли вам, ну, принесли від нашого колективу цей букет, але я ще дозволив принести з собою собі одну фотку, яку на пам'ять вам хочу подарувати, яка нагадає про нашу першу поїздку. Це було хлопці наше. Знають, що це за місце, це Ясинувата, підірваний міст, поїзд перекинутий. Там ще наші хлопці з Альфи знайшли купу пластиду, які там порозкидали, не зірвалося. І це пані Оксана. І вона стоїть в руці, вона тримає ляльку-мотанку. Уявляєте, наскільки романтична і добра душа приїхала на розмову з хлопцями, так м'яко скажемо, які, ну, наші далеко не друзі і не однополчані. Але вона, щоб розчулити ту сторону, щоб віддали хоч когось, привезла ляльку-мотанку. От вона в руці з тою лялькою-мотанкою, яку зробила сама. Я подивився на неї, я сам чуть не розчулився. Пані Оксана, це на згадку про наші поїздки. Повірте, наш колектив, колектив «Альфа», колектив Служби безпеки, високо цінує, ви наша, це саме головне. Ми вас любимо, поважаємо, ви наш друг. Щастя, добра, творчого довголіття і всього самого доброго вам. З повагою. Дякую. Що, шановні друзі, а ми повертаємося знову до цих молодих, фантастичних львів'ян, які сьогодні мають велику честь бути зізнаною землячкою на сцені. Це Академічний молодіжний симфонічний оркестр «Інсо Львів», диригент Юрій Голота. Thank you.
хотілося б перенестись у місто Львів. От який він, Львів, для кожного з вас? Найчастіше ми їздимо туди на Різдво, ми ходимо тими безкінечними ярмарками, площа ринок, запах кави, шоколаду. Єдиний у світі ресторан, у який постійно стоїть черга. І всі хочуть туди зайти, в той підвальчик, подивитися. Ходять вулицями, якими ходили геніальні люди. Геніальні музиканти, геніальні літератори і геніальні митці. Але от була та епоха, коли туди зайшов Радянський Союз, в Львові з'явилося багато різних людей, і все одно Львів зберігав свою автентичність. І тими вулицями ходив молодий, амбітний музикант, наділений Богом дуже великим талантом. І звали його Ігор Білозір. Ігор Білозір мав феноменальний талант об'єднувати людей навколо себе, об'єднати такий колектив однодумців, який ніколи не співав пісні про комсомол, який ніколи не брався співати іншими мовами. Вони, як знамено, несли українську пісню, і вони стали культовими ще у ті часи. Їх любила вся країна. Ні для кого не секрет, що їх зваблювали кращі філармонії. Їх кликали в Київ, їх кликали у столицю однієї шостої планети. А вони залишалися у Львові. Велика, легендарна, неповторна ватра. І зараз я маю велику честь поіменно запросити на цю сцену під ваші бурхливі оплески і овації Мар'яна Шуневича, Марту Лозинську, Ігоря Курача, Юрія Кедринського і, звичайно, їх неповторну львівську коліжанку Оксану Білозір. Шановна ватра, просимо. Ігор Білозір і Богдан Стельмах. Світлиця. Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. В тиші світлиці урочі серцем читало дитя добрі Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття. Дитяча спокусо, двері прочиниш, а там білим недільним обрусом сяє світлиця свата. Сяє світлиця свата.
Світлицю повинуть